Тож до нашої студії завітали вже друзі нового дня, яких ми раді представити. Завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов та директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Доброго ранку! Впродовж всього року ви приходили до нас і розповідали, яким же дійсно бурхливим культурним життям живе Вітовський район. І нам дійсно було цікаво слухати те, що у маленькому районі можна зварити таку дійсно бурхливе культурне життя, на яке цікаво прийти подивитися, що дітям є де займатися, не просто ходити по вулицям, займатися не тим, чим потрібно. Хотілося б сьогодні підвести підсумки того, що було і, можливо, які плани є на майбутнє. Так, ви абсолютно вірно зазначили, що кінець року – це час підбиття підсумків і побудові плани на наступний рік. Олександр Твардовський своїй поемі «Василій Тьоркін» казав: «Подведем штиком черту». І саме сьогодні ми теж хочемо трішки відзвітуватися про те, що було здійснено протягом 2016 року. Уся наша робота в сфері культури Вітовського району поділялася протягом року на дві частини. Перша – це соціокультурне життя, тобто організація проведення участь у конкурсах, фестивалях, злетах, змаганнях, акціях соціокультурного напряму. А друге – це пошук і реалізація коштів, грошей, ремонтів, прибудов, заміни різноманітних вікон, дверей, придбання обладнання, музичних інструментів, збільшення музичного парку, комп'ютерного обладнання. Оце дві сторони однієї медалі під назвою управління і Вітовський районний методичний центр. З культурною стороною медалі ми були ознайомлені, були дійсно вражені, а ось з другою стороною як проходили справи? Хочу зазначити, що завдяки плідній співпраці з головою Вітовської районної державної адміністрації Олександром Миколаївичем Демчуком, головою Вітовської районної ради Ігорем Семеновичем Матвієвим, депутатським корпусом, в вітовській культурі протягом 2016 року є чим пишатися щодо виділених коштів. На програму розвитку культури в 2016 році було виділено 197 тисяч гривень. У порівнянні 2014 року було виділено лише 57 тисяч гривень. Тобто майже у три рази збільшена кількість коштів. Кожної сесії, відповідно до заявок, які надходять від директорів, завідувачів будинків культури, сільських клубів, сільських селищних голів, сектор культури узагальнює, акумулює, створює відповідну документальну базу і направляє ці документи до сесії. Майже всі заявки, що направляються з певним обґрунтуванням і необхідністю, задовільняються. От скажімо, нещодавно, у 2016 році, по дитячим музичним школам Вітовського району. А їх навіть у нас три музичні школи та сім філіалів. Так. Скажімо, кошти на музичні школи виділяються із двох фондів – спеціальний фонд і загальний фонд. Загальний – це те, що дається з бюджету району, а спеціально це те, що вони заробляють за рахунок батьківської плати. Так ось ми здійснили аналіз, і великі музичні інструменти протягом 20-30 років у дитячих музичних школах за рахунок районного бюджету не придбалися. Скажімо, в цьому році Мішково-Погорілівська дитяча музична школа відзначає своє 35-річчя. І їй в знак подарунку було презентовано електричне фортепіано, вартість якого складає 29 тисяч гривень. Достойний подарунок, і я думаю, що діти, які хочуть займатися музикою, для них більшого подарунку і більшого щастя немає. Дійсно, як діти сприймають те, що раніше не було такого активного культурного життя, не було таких гуртків, на які можна сходити і подивитися, дійсно чомусь навчитися, а тут одразу все і одразу, і багато, і як обрати? Три музичні школи. Сім філіалов. І девізом нашого уходящого року 16-го, я думаю, що і наступаючого 17-го, ми собі взяли таке вот висказування, як що якщо ти не розвиваєшся, ти деградируєш. І стояти на місці – це своєго роду деградація. І а йти вперед – це розвиття. Розуміється, що ми відкриваємо нові форми преподавання дітям музики. Нові форми навіть не стільки преподавання, скільки їх выступлений. Если в прошлом году они выступали, сдавали академ-концерты у себя на базе в музыкальных школах, то в этом году им посчастливилось, благодаря нам, мы очень старались, да, мы организовали их академ-концерты на таких площадках престижных нашего города, как музей имени Верещагина,
как... Где мы еще были, Сергей Николаевич? Русский драматический театр. Открытые площадки, Парк Победы, Советская. Франкфест у нас проходил. Городской дворец торжественных событий. Да. Приємно усвідомлювати, що всі ці концерти були анонсовані в нашій програмі. Взагалі, підсумок по всім цим концертам. Що можна сказати? І чи є дійсно якийсь результат? Діти стали більш впевнені у собі і зрозуміли дійсно, що вони потрібні і їхні таланти потрібні? Ну, возможно, уверенность в себе так быстро не воспитывается одним-двумя концертами, но мне очень приятно отметить то, что у детей появился интерес. Потому что те, кто учился в музыкальной школе, там, на разных инструментах или пел, вот вспомните эти ощущения, когда вы выходите на сцену, у вас руки дрожат, ноги дрожат, вы думаете, боже, быстрее бы это все окончилось, да? А хотя исполнитель, выходя на сцену, должен думать совсем о другом, о том, что он скажет зрителю, чем он поделится. Так вот, наши детки, наши воспитанники, у них, можно сказать, такой переломный момент, когда они уходят от страха, от волнения, и что-то видят впереди, вот то, что уже надо делать исполнителю, то, что надо показывать себя. И на концерте в музее имени Верещагина я заметила, ну, мы все, собственно, отметили то, что дети очень волнительно подходили к этому вопросу, но, выходя на сцену, они уже себя чувствовали артистами. Одно дело в классе сдавать экзамен или сцена музыкальной школы, которую они уже знают, а другое дело – это такой ответственный момент, когда ты на сцене хочешь большой. Зазначити, що майже кожні два тижні ми собі запланували, ну, у 16-му році проводити, 16-му, культурно-масові заходи, які були б, ну, більш масштабні. І по цьому графіку ми залучали дуже велику кількість дітей, педагогів, викладачів. Тобто в наших заходах приймали участь не лише діти, вихованці, а лише самі концертуючі викладачі та педагоги. І це стосується не лише дитячих музичних шкіл, а й будинків культури, сільських клубів. За рахунок того, що з районного бюджету було виділено кошти на додаткові штатні одиниці у будинку культури, сільські клуби, у Полігонівську дитячу музичну школу, збільшилась кількість творчих колективів, любительських, аматорських об'єднань, і діти відчули деяку більшу різножанровість своїх колективів, і що вони в одному будинку культури можуть займатися не лише вокалом і хореографією, а, скажімо, ще й бісероплетінням, можливо, і декоративно-прикладним мистецтвом. А бувають клуби, які знаходяться в населених пунктах, де населення 200-300 людей, і там одна завідуюча і один гурток, але ми співпрацюємо, розповідаємо, дякуючи за співпрацю з сільськими селищними голами, у таких невеликих будинках культури з'являються тенісні столи, де діти можуть конструктивно проводити своє дозвілля. Так що робота була проведена... Дійсно, титанічна праця була вам проведена, і хотілося б дізнатися, друзі, ось 100% ви наштовхувались на якесь нерозуміння, коли приїжджали у ті самі далекі зали і казали, що хочемо зробити щось більше, більше гуртків, поставити ті ж самі тенісні столи. Як до вас звертались люди і казали, так, окей, ми все зробимо, бо, можливо, ну, треба подумати. Наштовхувались на таке нерозуміння? Звісно, у мене був такий случай, коли ми приїхали в далекое селение. Ну, разумеется, я ничего как бы не акцентирую внимание на разности людей, живущих, да, в городе, в селе, но обстоятельства все равно накладывают определенные знаки. Вот. И когда шло мероприятие, и, ну, были такие вот номера, скажем так, на грани фола, вот такие очень щекотливые. И после того, как я подошла, значит, к директору, к заведующему клубу, говорю, вы знаете, я считаю, что такие номера не следует выносить на сцену. Это как бы дело лично каждого, в общем, что-то в этом роде. На что мне так повернулась в зал, рукой махнула и сказала, ну смотрите, им же нравится, им же нравится. И тут я поняла, что просто говорить этого мало. Начинается все, разумеется, с воспитания, с убеждения человека, что есть темы, которые не выносятся на общее обозрение, которые не обсуждаются, не мусолятся на сцене. А все-таки сцена – это место, с которого мы провозглашаем все доброе, вечное, и воспитываем не только детей, но и взрослых. Ну, не то, чтобы воспитываем, это не то слово. Мы насаждаем культуру со сцены. Знаете, був такий стереотип, що у районі концерти, сільські концерти – це просто якась самодіяльність. Вийшли, заспівали три зайчика у два ряди, і все, на цьому концерт завершився. Я думаю, що ви зламали цей стереотип, наскільки вам було важко, і, можливо, які плани на майбутнє є?
ну, особенностями коллектива сельской местности, домов культуры, конечно, это аматорское искусство, это не профессиональное. Если в городе еще плюс, не плюс-минус, а большинство профессионалов, то, разумеется, в сельской местности это аматоры. Но хочу отметить, что аматоры имеют очень большое преимущество по сравнению с профессионалами. Аматоры – это люди, которые легко и свободно открывают себя на сцене, не боясь, что они нарушат какие-то классические каноны. Да? Вот. И вот приезжая в сельскую местность и смотря эти концерты, ты ощущаешь такую искренность и такое тепло, которое идет со сцены, которое не всегда мы видим на концертах профессиональных. Хотя это должно присутствовать и у аматоров, и у профессионалов. Я думаю, что это одно из достижений. Так, я хочу ще зазначити, що ще одним із досягнень є те, що були започатковані і впроваджені в життя великі проєкти щодо прибудов, реконструкції будинків культури, сільських клубів, дитячих музичних шкіл. Виготовлялася протягом року проєкту «Кошторисна документація». Скажімо, на реконструкцію Калинівської дитячої музичної школи лише на проєктну документацію витрачено 174 тисячі гривень. Загальна сума проєкту складає 333 тисячі гривень. І якщо на першій стадії проєкційних робот загальна сума із ремонтами, із матеріалом уже прибудови складала 3 мільйони гривень, то зараз вона буде складати 9 мільйонів гривень. І задача і нас, і керівництва музичної школи, і керівництва очільників району безпосередньо впровадити в життя цю проєктну кошторисну документацію. Щодо планів на майбутнє, то нам необхідно в рамках об'єднаних територіальних громад зберегти мережу закладів культури, надавати вже не безпосередньо централізовану управлінську допомогу, а допомогу більш методичну, більш рекомендаційну. Тому що в рамках децентралізації у Вітовському районі сформулувалося 3 із 4 територіальних громад, і в управління сектору культури. Тобто роботу все-таки прийдеться трошки перестроювати і знову наладжувати на новий рівень. Так, так, так. І у нас залишається все, як було, лише 9 сільських селищних рад і одна дитяча музична школа Мішково-Погорілівська, а Калинівська і Полігонівська і інші сільські селищні ради вже будуть в рамках об'єднаних територіальних громад. І вони будуть підпорядковуватися вже обласному управлінню культури, а їх громади співпрацювати з державним бюджетом. Тобто це також повинен бути перехідний період, поки люди зрозуміють свої повноваження, свої функції, нашу допомогу. Але все ж таки наш меседж такий, що ми будемо усіляко допомагати зберегти те, що є, і покращити. Друзі, я думаю, останнє на сьогодні питання. Що готуєте на Новий рік? Чим будете дивувати? Ну, планов, как обычно, очень много, все они грандиозные, но поделюсь одним из них. Это концерт, посвященный творчеству нашего местного композитора Анны Олейниковой. Ее детские песни будут исполнять ученики музыкальных школ нашего района, и мы планируем это провести в большим грандиозным концертом в городе. Также для того, чтобы дети себя ощутили более весомо на сцене, и хотим под этот концерт сделать и экскурсионную часть в какой-то из исторических мест нашего города, то есть соединить полезное с приятным. И мы приглашаем всех зрителей. Я думаю, что мы будем анонсировать это мероприятие у вас на программе. И думаю, что этим мы повысим и уровень культуры в нашем районе, и покажем то, чем мы можем гордиться. А я у завершення хотів би безпосередньо подякувати всім людям, які докладають чимало зусиль задля розвитку сфери культури Вітовського району. Це і очільники нашого району, це і керівники закладів культури, це і батьківський колектив, і це безпосередньо і учні дитячих музичних шкіл, і учасників художньої самодіяльності зі своїми керівниками. Все ми робимо правильно. Я вам дуже дякую за роботу. Хочемо підтвердити, що дійсно робите правильно, тому що ваша праця, вона має якісь свої вже плоди, і ми можемо тільки гордитися тим, пишатися, що у нас в Миколаєві, у Вітовському районі, працюють такі люди. Хочу їх знову презентувати. Завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов та директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян.